Овен. Запальна енергія може заблокувати ваші емоції і викликати деякі почуття розчарування. Але це відмінний час для планування, підготовки або дизайну. Але все ж таки будь-які ідеї про розширення бізнесу або полегшення роботи варто запланувати на потім. Тілець. Сьогодні ви почнете більше цінувати важливі речі і саме поняття важливості. Це успішний день для складання планів, прийняття рішень та пошуку шляхів виходу з будь-яких проблем. Близнюки. У вас є достатньо енергії для прийняття практичних і кар'єрних рішень. Ви можете проявити напористість і навички управління людьми. Налаштуйте свої вимоги і мрії на те, щоб покладатися в прийнятті важливих рішень варто більше на себе, аніж на інших. Проявіть терпіння в спілкуванні з вищестоящими людьми. Рак. Взявши на себе відповідальність за своє життя і проявивши надійність, ви легко зможете заробити повагу і захоплення оточуючих, якого давно домагалися. У цей час рішення в кар'єрі і професійній сфері потрібно приймати заплановано. Ви зараз дуже переконливі в спілкуванні. Сьогоднішня ситуація відмінно підходить для самовираження і креативних ідей. Лев. Перш ніж що-небудь підписувати, уважно перечитайте документ. Ваша особиста удача знову повернулася і дуже скоро ви відчуєте полегшення на фінансовому фронті. Будьте обережні зі своїми силами, тому що ви можете переконати когось зробити те, чого ця людина не хоче, і самі про це пошкодуєте. Ви будете почувати себе легко і комфортно в будь-якій ситуації сьогодні. Діва. Варто лише подумати, що ви взяли фінансову ситуацію під контроль, як з'являться несподівані витрати. Це станеться в будь-якому випадку, так що вважайте, що ви до цього готові. Але будь-яка проблема буде вирішена в короткі терміни, тому не варто на ній зациклюватись. Терези. Сьогодні ви можете з'ясувати, де знаходяться витоки тривалої проблеми. Зараз саме час попрацювати над способами припинення постійно повторюваної ситуації. Сьогодні не найкращий день для громадських заходів. Скорпіон. Зараз чудовий час для того, щоб перебувати в оточенні інших людей і співпрацювати з ними. Можливо, на вас буде великий попит для певного типу роботи. Також вас може чекати щедра пропозиція від партнера або звістка про спадщину, однак доведеться трохи зачекати, а поки не залазьте занадто в борги. Стрілець. Сьогодні вранці ви можете опинитися на лідерській позиції. Проте деякі все ж таки зміни, які ви хотіли б здійснити, можуть зажадати більше часу. Козиріг. Сьогодні ви будете допомагати новому співробітнику впоратись з важливими справами або направляти його на потрібний шлях. Все складеться на вашу користь і цілі знаходяться в прямій видимості. Ви отримуєте задоволення від роботи і оточуючі можуть багато чому навчитися, просто спостерігаючи за вами. Ви налаштовані по відношенню до роботи дуже позитивно. Водолій. Ваша фізична і розумова рівновага сьогодні можуть перебувати в дисбалансі. Однак записи допоможуть вам сконцентруватися. Записуйте свої цілі на папері великими буквами і складайте списки подальших кроків. І тоді ви зможете досягти мети. Риби. Якщо ви зараз працюєте над якимось проєктом, то зумієте домогтися численних успіхів. Дозволити машинам робити роботу за вас – це великий поштовх у майбутнє виробничого процесу. Людям потрібні автоматичні, швидкі машини. З часом багато методів значно перевершать ті, що використовуються зараз. Це був астрологічний гороскоп. Нехай щастить на все добре!